Вітаю, я Кононець Анжеліка Олександрівна, мені 28 років, я проживаю у Києві. Навчалась в Ukrainian Film School на актора, а також навчалась в Київському університеті культури на диктора телеведучого. Маю досвід зйомок у різних українських серіалах. Із останніх робіт це «Слід», «Сліпа», «Редждок», а також знімалась у двох коротких метрах. Перший короткий метр – це про мене. Там я зіграла 5 різних ролей, і це треба було зробити за один день. А також у другому короткому метрі я знялась під час війни, цей другий короткий метр якраз про війну. Там я зіграла таку проросійську героїню. Коли я читала сценарій і читала її слова, що вона говорить, я думала, що я блювану. Але, по-перше, я професіонал, а по-друге, в кінці вона змінюється. І тому я мала це зіграти. Маю багато навичок, а ще хочу підкреслити, що я швидко навчаюсь. Але із основних це кікбоксинг, плавання, катаюсь на велосипеді, а також маю водійське посвідчення категорії Б. Та зачекайте, я ще про мови не сказала. Я володію українською мовою, говорю англійською середнім рівнем, а також знаю польську базовий рівень. І забуваю російську. Дякую за увагу. Буду рада співпраці. До побачення.